Доброго вечора, 20.30. В ефірі «Суспільного мовника» ЮА «Поділля», випуск новин. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. Чим запам'ятається нам понеділок, 29 липня, дивимося далі. До сотні пожежних гідрантів Хмельницького утруднений під'їзд рятувальників через припарковані авто. Сьогодні їх перевіряли. За технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж жителі області платитимуть по-новому. У Ярмолинецькому районі провели змагання зі стрільби серед директорів районних та міських організацій Товариства сприяння обороні України. До сотні пожежних гідрантів Хмельницького утруднений під'їзд рятувальних підрозділів через припарковані авто. Про це розповів заступник начальника оперативно-координаційного підрозділу з питань оперативного реагування головного управління ДСНС в області Андрій Дідур під час сьогоднішньої перевірки вуличних гідрантів. За його словами, всього в місті їх 733. Рятувальники під'їжджають на вулицю Вайсера. Навпроти торгівельного центру «Квартал» авто припарковане поряд з каналізаційним люком, у котрому пожежний гідрант. На стіні будинку висить відповідна табличка. ДСНС запровадило флешмоб всеукраїнський. Не став машину біля пожежного гідранта. Аби забезпечити вільний під'їзд пожежних автомобілів до пожежних гідрантів, щоб наші сили і засоби могли якісно ліквідовувати надзвичайні події, пожежі. На проїжджій частині поряд з пожежним гідрантом білими та червоними фарбами рятувальники намалювали знак попередження для водіїв про небажаність паркування на цьому місці. Біля пожежного гідранта намалювали напис спеціальний, аби водії, які паркують автомобілі, бачили цей напис і знали, що тут автомобіль бажано не паркувати. За словами Олексія Пенькова, у 5% пожеж їх ліквідацію заважають саме автівки припарковані на гідрантах. Всього в місті близько 100 пожежних гідрантів розташовані на проїжджій частині. Зробили виїзд по, можна так сказати, рейд, да, по перевірці протипожежного водопостачання, по то, щоб подивитися, наскільки нас водії є відповідальними. Як ви бачите, ми от під'їхали до двох торгових центрів на вулиці Вайсера. Тут є декілька пожежних гідрантів, дуже велика кількість скупчення автомобілів. І один з таких пожежних гідрантів ми побачили, що є припаркований легковий автомобіль, який не дасть можливості встановлення пожежному автомобілю на пожежний гідрант в разі виникнення якоїсь надзвичайної ситуації. Богдан Атаманчук – водій з 5-річним стажем. Значення таблички «пожежний гідрант» не розуміє. Я не пам'ятаю таку табличку. Ні, я тобі не запам'ятав. От у мене те, я тут ніколи не паркуюся. Я якщо паркую, то тільки на тих місцях, де дозволена парковка. За словами інспектора прес-служби управління патрульної поліції області Роксолани Середюк, штрафа чи якогось іншого покарання за паркування авто на пожежних гідрантах не передбачено. З приводу виокремлення такого правила дорожнього руху, як зупинка, стоянка поблизу пожежного гідранту, такого немає. Але якщо пожежний гідрант є у зоні дії знаку, наприклад, зупинка, стоянка заборонена, або це суттєво заважає руху транспортному засобі чи безпеці дорожнього руху, це передбачається відповідальність адміністративна. Також за частиною 3 статті 2, яке назвала два останніх випадка, це надання порушення зупинки стоянки, що створить безпеку, перешкоду безпеці дорожнього руху, передбачається тимчасове затримання транспортного засобу, тобто евакуація на арешт-майданчик. За словами Андрія Дідура, всього в області 3477 пожежних гідрантів, у Хмельницькому їх 1149. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини. За технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж жителі області платитимуть по-новому. Про це повідомив технічний директор ПАТ «Хмельницьгаз» Дмитро Дідич. За його словами, відтепер з платіжок за газ виокремлено плату за подачу газу до будинків. Отож, жителям будинків потрібно укладати окрему угоду на обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. У результаті вони отримуватимуть окремий розрахунок на оплату цієї послуги. З чим це пов'язано, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Це новобудова на Подільській. Її перша секція здана в експлуатацію у березні місяці цього року. Але угоду на обслуговування внутрішньобудинкових мереж дали лише в травні, каже голова правління ОСББ «Перлина» Проскурова Роман Бловсюк. Чомусь Хмельницьгаз вирішив, що ці угоди потрібно перекласти на ОСББ, хоча угоди мають укладатися лише з кінцевим споживачем. В договорі, який вони уклали з начебто з ОСББ, нема жодного пункту ні про відповідальність, ні про ціноутворення, ні про те, звідки вони взяли такі суми. А далі показує акт приймання виконання виконаних робіт із сумами, з яких формується, за словами голови ОСББ, кінцева ціна послуг за обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Цифри тут не сходяться. Якщо їх додавати, множити, віднімати, сума має бути набагато менша. Звідки вони їх взяли, невідомо. Звичайно, ну якщо елементарно подивитися, що пуск газу квартиру коштує 53 гривні 10 копійок, у нас є 44 квартири. 53,10 помножити на 44, виходить у нас 2336. В них вийшло 9300.
в 5 разів майже більша сума. Голова правління ОСББ «Приозерна-1» Світлана Степанюк каже, ПАТ «Хмельницькгаз» запропонував підписати мешканцям будинку договір з ОСББ. За її словами, основна причина – без договору не буде підключення газу. Каже, договір їх не влаштовує, а тому вирішила проконсультуватись. Я вважаю, що даний договір повинен заключатися з кожним окремим власником, тому що ОСББ не може забезпечити доступ до кожної окремої квартири. І, звичайно, не може нести відповідальність за всі квартири будинку, тому що це є приватна власність. Ситуацію обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж обговорювали на круглому столі у Хмельницькій міській раді, який відбувся у минулу п'ятницю. Оскільки відмінено технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж, яке ми раніше проводили за кошти, передбачені в тарифі, але, на жаль, на сьогоднішній день ці кошти виведені з тарифу, і через те ми вимушені перейти на ринкові відносини. Один із критеріїв надання послуг газопостачання – це забезпечення безпеки. Іншими законами визначено, що балансоутримувач відповідає за безпечну експлуатацію трубопроводів на своїх об'єктах. Отже, для того, щоб дотримуватись цих правил, необхідно проходити регулярне технічне обслуговування, регулярний технічний огляд. І за це відповідають власники. Або ОСББ, або самі мешканці, власники квартир. На думку заступника голови Асоціації розвитку ОСББ та ЖБК «Сучасний дім» Тамари Мирошниченко, сьогодні дії оператора ГРМ не є законодавчі. Питання про використання спільного майна відноситься тільки до компетенції загальних зборів. Це по-перше. По-друге, відповідно до вимог частини другої закону 14 закону України про ЖКП, комунальні послуги з постачання та розподілу природного газу, постачання та розподілу електричної енергії надаються виключно на підставі індивідуальних договорів. Але оператори газорозподільної системи чомусь повністю це ігнорують. Тетяна Ворожцова, Володимир Зенчуковський, Юрій Чорний. Новини. Червонокнижні орхідеї цвітуть у Національному природному парку Мале Полісся поблизу Ізяслава. Їхня наукова назва – коручка чемерниково-подібна. Ця квітка – представниця рідкісного виду родини орхідних, які зростають у вологих лісах Полісся та Карпатського регіону. Рідкісну квітку їздили шукати і ми. На червонокнижну орхідею, яка саме цвіте, ми натрапили у вищині гідрологічного заказника місцевого значення з назвою «Гнилий ріг». У Національному природному парку Мале Полісся, каже його старший науковий співробітник Наталія Кратесюк, росте кілька видів орхідей. Вона дійсно є унікальною, надзвичайною, взагалі всі орхідні, а в нас їх зростає 7 видів на території парку. Вони є всі надзвичайними квітами. В основному зростає на Поліссі, в Карпатському регіоні, також зустрічається на території Гірського Криму. Зі слів Наталії Кратесюк, чіпати дикорослу орхідею не можна. За зірвану чи понівечену квітку, занесену до Червоної книги України, за статтею 90 передбачається штраф від 20 до 30 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян із конфіскацією рослин, а для посадових осіб – від 30 до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Рослини, які занесені до Червоної книги, а також рослини, які занесені до європейських червоних списків, це рослини, які знаходяться під охороною. Зривати ні в якому разі ці рослини не можна, звичайно, для того, щоб зберегти сталість популяції цих рослин, зберегти їх для майбутніх поколінь. У Національному природному парку Мале Полісся ростуть 23 червонокнижні види рослин. Зараз ви бачите росичку круглолисту – хижу рослину, яка харчується дрібними комахами. І ця рослина, яка зростає в воді – хижак. Це рідкісний також червонокнижний пухирник. Він живиться дрібними річковими молюсками, іншими тваринками. А реліктова рослина з назвою «зелениця сплюснута» дожила до 21 століття з льодовикового періоду, каже Наталія Кратесюк. Стосовно тварин, то занесених до Червоної книги України на території парку мешкає 56 видів – комах, птахів та інших представників фауни. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини. Майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки відбувся в Хмельницькому обласному художньому музеї. За словами завідувачки науково-просвітницьким відділом музею Світлани Шевчук, захід проводиться в рамках проєкту «Майстерня родинної творчості». Як це відбувалося, бачила Леся Боровець.
12 відвідувачів обласного художнього музею завітали на майстер-клас народного мистецтва. Виготовляли ляльку-мотанку. Перед початком року їм провели екскурсію музейними залами, розповідає завідувачка науково-просвітницьким відділом музею Світлана Шамчук. Ми проводимо ось таку благодійну нашу майстерню родинної творчості. Ось такому невеличкому родинному колі товариства молодих людей з інвалідністю перспектива, а тут саме більшість таких, це народне мистецтво. Воно не просто відроджується нині, воно дає можливість людині відчути оцю доброту і красу, а головне – дбайливість, турботу оточуючих про них. Відгукнулися на запрошення відвідати майстер-клас мати з донькою – Ольга та Юлія Захожі. За словами Ольги, українські традиції мають передаватися від батьків до дітей. Прагнемо передавати всі ті знання, наші звичаї, традиції сімейні, які передаються від батьків до дітей, і тому, от, щоб ця така культура наша не занепадала, от, варто її розвивати і передавати нашим дітям. Восьмирічна Юлія Захожа розповідає, вдома часто малюють та виготовляють ветинанки всією родиною. У музеї дізналася чимало нового та цікавого. Мені було цікаво дізнатися про ляльки-мотанки, яких робити. Трішки буває важко, але мама мені допомагає. Я дізналася більше про картини і більше про різних художників. На майстер-класі цього разу виготовляла ляльку-мотанку у вигляді янгола. Чому, пояснює народна майстриня-лялькарка Оксана Буймістер. Щоб більше світла засвітилося в світі, можливо, для того, щоб здійснювалися бажання, можливо, для того, щоб подарувати цим людям ще якусь підтримку, ангела-охоронця в допомогу. За словами майстрині, займатися цією творчістю вона почала з дитинства. На урок принесла чимало авторських виробів, один з яких – намисто роду у вигляді 15 лялечок-мотанок на одній нитці. Це про єдність взаємопоколінь, це про передачу енергії від нащадків до їхніх предків, це про те, що наш рід завжди підтримує і допомагає нам до сьомого коліна. І ми завжди, і він завжди готовий нам допомогти, коли ми до нього звернемося. Просто треба попросити про це. Мотанки потрібно виготовляти з гарним настроєм у гармонії з собою, радить майстриня. Тоді вони нестимуть позитивну енергетику. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини. Змагання зі стрільби серед 18 директорів районних і міських організацій Товариства сприяння обороні України відбулися сьогодні в Ярмолинцях. Середній вік учасників – 50 років. Стріляли вони з пневматичних пістолетів. Стріляли директори районних і міських організацій ЦОУ з пневматичних пістолетів Макарова в стрілецькому тирі Ярмолинецької районної організації. Змагатися в стрільбі з іншої зброї представники товариств сприяння обороні України не можуть, каже голова обласної організації Петро Шубін. Опломбовані наші всі кімнати для зберігання зброї. Колись десь хтось викопав, що нема в нас наказів Міністерства внутрішніх справ. І тому зараз рішаються в верхах ці питання, щоб ми опять відкрили ці кімнати. Зі слів Петра Шубіна, малокаліберних гвинтівок наразі в товариствах ЦОУ нараховується 36. Чи дозволять Міністерство МВС знову нею користуватися, поки невідомо. Учасники цих змагань зі стрільби з пневматичних пістолетів вправо виконували одну. Стріляли в нерухому мішень з відстані 10 метрів. Три постріли пристрілочні, 5 залікових. Перш ніж когось вчити, треба самому вміти. І ми, я як організатор цього заходу вирішив організувати такі змагання, щоб показати, що директори також щось вміють. Це дуже цікаво і навіть корисно для кожного з нас. Найкращі результати – 30 очок у директора Дунаєвецького ЦОУ. На 5 менше настріляв Михайло Кирилюк з Летичева. Третє місце за влучністю показав хмельничанин Петро Янюк. Учасник Смельницького Олександр Пахарук каже, востаннє стріляв у тирі 3 роки тому із пістолету Макарова радянського зразка. Директор ЦОУ, не тільки директор ЦОУ повинен вміти стріляти, а ті працівники, які навіть працюють в ЦОУ, то вони повинні вміти стріляти. Змагання проводили в Ярмолинцях, де є достатньо зброї для такої кількості учасників. Її купили за гроші районної організації ЦОУ для молодіжного військово-патріотичного клубу, каже його керівник Федір Пронак. Взяли ми ще 2 пістолети пневматичних, 4 пістолети стартових, взяли автомат пневматичний і гвинтівку снайперську теж вже тут вже взяли. І, ну і плюс ще 10 автоматів стрільбольних. Усю цю зброю, каже Федір Пронак, використовують для тренувань. Зараз ви бачите результат тритижневої літньої підготовки вихованців молодіжної Січі Ярмолинеччини. Це рукопашний бій зі зброєю та без неї, визволення від озброєного нападника та захоплення озброєного терориста. Юнаки й дівчата використовують світлошумові гранати, димові шашки та стріляють холостими набоями.
Ми дуже загорілися бажанням, коли Федір Анатольович сказав, що можна отаке привернути, ми захотіли. Ну і от всі, що захотіли, от ви їх бачите. Світлана Поробок, Володимир Заянчуковський, новини. Дві срібні медалі вибороли вихованці Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 Валерія Заболотна і Олександр Качан на вікенд-турнірі з тенісу Smash Open, який відбувся в місті Вінниця. Про це повідомила тренер Тетяна Болбова. За її словами, хмельницькі представляли 5 спортсменів. Золото і срібло отримали хмельничанки Анна Калугіна і Софія Сікорська на щорічному міжнародному кубку Івано-Франківської області «Стевкондо Кубок Довбуша-2019». Про це повідомив президент Хмельницької обласної федерації «Твекондо ВТ» Сергій Пісоцький. За його словами, обидві спортсменки – вихованки дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. На цьому наш випуск завершено. Наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. До побачення! We'll be right back.